Дивовижні імена. Анатолій Григорук. Якось сидів я в парку на лаві. Поряд зі мною читав газету старенький дідусь у солом'яному брилі і барвистій вишиванці. А неподалік грався м'ячиком маленький хлопчик. Підкинув хлопчик м'ячика. Ударився той об стовбур дерева і відкотився прямцем дідусеві до ніг. Підняв дідусь м'ячика і чекає, що далі буде. Підійшов хлопчик до нашої лави. Став за два кроки і теж чекає, щоб йому м'ячика віддали. «Ти хто?» – запитав дідусь. «Петрик». «Баском?» – відказав хлопчик. «І прізвище своє знаєш?» «Знаю. Козаченко». «А ще ти хто?» Хлопчик мовчав. «У якому місті ти мешкаєш?» «У Києві. Отже, ти не тільки Петрик Козаченко», – усміхнувся дідусь. «А й киянин. Крім того, ти українець, бо народився в Україні і належиш до українського роду. А ще ти європеєць, адже наша країна розташована не в Африці, не в Америці, не в Австралії, а в Європі. І нарешті ти землянин, бо живеш на планеті Земля. Он хто ти, Петрику Козаченко». Дідусь простяг хлопчикові м'ячика. Той ухопив його обіруч і вистрибцем побіг розказувати мамі, що сиділа на сусідній лаві, скільки виявилося у нього цікавих, просто дивовижних імен.